spin it and take us on another great adventure. Say their names. What a great game! So play along at home. Чудовий день, коли разом із тобою. Рафік, Толік і Додік. Такий веселий день смійся з нами. Так, Рафік, Толік і Додік. Наш покрут он несе нас з друзями в пригоди. Як їх звуть? Грати бав на круть. Ти можеш грати до майся. Наш покрут нас знов несе. Хто знає, що ми можемо знайти. Куди капелюшник нас веде. Час ми зможемо чудово провести. Чудово провести. Рафік з добре вдома з друзями. Як їх звуть? Ану скажи. Рафік! Рафік! Толік! Толік! І Додік! Додік! Рафік, Толік і Додік! Так! Ruff-ruff! Твіт! Дейв! Ruff-ruff, твіт, а Дейв! Увидіш, як ці сау камараді! Ruff-ruff, твіт, а Дейв! За бабусі ужієм! Йо! Ruff-ruff, твіт, а Дейв! За добродружством леті раді, заграєм си без вагри. А позор летіме, летіме на кружцях, а об'єднуєм світ. Летіме світем, скечкем, гетим, так дружте се. А летіме дал, летіме дал. Почте си теж грат, сполу з нами, ještě jednou є ту Ruff-ruff. Ruff-ruff, твіт. Твіт. А тей. Ruff-ruff, твіт, а Дейв, йо! Ruff-ruff, твіт, а Дейв. Ho-ho, Піп, я Велі! Ho-ho, Піп, я Велі! Міде мукава омкар, ейра каца! Ho-ho, Піп, я Велі! Ауфка бейра ühdessä! Йо! Ho-ho, Піп, я Велі! Порукаса тесса айна секау я рита кутсу ваан! Піан тулан! Я лейки алкаса! Näin yhdessä kiemutaan, sen minne kulkeekaan! Porukan vie. Mitä kuulla? Se riemastuttaa! Riemastuttaa! Leikin mukana! Kutsu vaan! Aloitetaan! Siis hau hau! Hau hau! Piip! Piip! Ja Veli! Veli! Hau hau, Piip ja Veli! Ja! Hau hau, Piip ja Veli! Mas que alegria poder passar o dia com Bel, Bel, Piu e Panda. Anda daí, vem brincar. Sim, com Bel, Bel, Piu e o Panda. Para o peão girar e a aventura começar, é só chamar. Chama por nós. Anda daí, vem brincar. Com o nosso peão-peão, estamos sempre a viajar. Guardola, Amsterdam, nosso capitão. Anda connosco e vamos brincar. Vamos brincar. Para a aventura começar, diz os nomes, é só chamar. É o Bel, Bel.毛毛，毛毛，蓉蓉，蓉蓉和胖胖。